Наслідок ракетного удару, який стався 14 січня, в місті Дніпрі було потрапляння ворожої ракети у 9-поверхову будівлю житлову. Тривають роботи з ліквідації наслідків та пошуку потерпілих. Я себе спав, потім різко посипалося. Посипались просто осколки. Взрыв я так и не понял, не слышал, не понял такого. Все окна вылетели, дома тоже, там, двери, все летало. Куча пыли, и потом крики начались. Ну, самое страшное, что было, это крики детей, взрослых. Мы шукаем живых людей, имоверно живых людей, и загибных людей, это и пушки. За позначками наших собак знайдено 6 тіл. Вона вже віце-чемпіонка світу з рятування живих людей. Буквально там годину тому дістали дівчину живу. В районі 19-ї ми прибули сюди, приступили до роботи. То вже 19 чи 20 годин ми тут працюємо. Без сну, без відпочинку. Це сенс нашого життя – рятувати людей та повертати людей з небуття.